зразках, це зніме навантаження на дороги і водночас дасть нові робочі місця і нові ринки. По воді можна привозити більше 60 мільйонів тонн продукції. Це прихід валюти до бюджету, це зарплати, це розвиток місцевої інфраструктури і відродження Херсона, Миколаєва, Одеси, півдня України. Підтримки пропонуєте? Яким чином, власне, різні податкова підтримка через митні платежі, продовження терміну обробки товару, який завозиться в Україну. Тобто різна підтримка, яка у підсумку дасть можливість відновити суднобудування. Україна може входити у п'ятірку країн найбільших у світі по обсягу суднобудування. У нас для цього є наукова школа, кадри, потенціал, досвід і все інше. Єдине, чого немає, державної політики. Усвідомлення того, що Україна має торгувати не сировиною і дешевою робочою силою, а готовою продукцією. Заробляти гроші, приводити валюту в Україну, щоб була стабільна гривня, стабільні ціни і щоб українці не їздили на заробітки по закордонах. Продовження терміну обробки товарів. Що це практично означає? Це означає, що сьогодні, оскільки процес виготовлення судна, так само, як авіаційного судна і морського судна, чи річкового, він досить тривалий, ми вдвічі збільшили процес переробки товарів, які ввозяться на митну територію України. А крім того, звільнення від ПДВ, від імпортного мита на нове технологічне обладнання, це дає можливість модернізації основних фондів суднобудівних заводів, зниження енергозатратності, збільшення продуктивності праці, як наслідок збільшення заробітної плати, щоб більше людей мали роботу, щоб 30 чи 40 тисяч людей, які працювали на суднобудівних заводах Миколаєва, Херсона, щоб вони вернулись додому і знову мали роботу. Терміну вдвічі, воно що практично дає? Практично нові судна. Україна зможе будувати більше нових суден. Україна зможе більше заробляти валюти. Українці матимуть більше роботи тут, в себе вдома. От яка ідея. Скажіть, будь ласка, щодо законопроекту про національну безпеку, чи зможемо подумати завдяки, зокрема, і ньому зблизитися з НАТО, чи це нам потрібно? І щодо ДБР, чому все-таки депутати завалили сьогодні кілька законопроектів? Державне бюро розслідувань, ви бачили, не голосувала фракція блоку Петра Порошенка. Тобто вони не зацікавлені в тому, щоб було незалежне Державне бюро розслідувань. Крім того, за моєю інформацією, президент збирається внести до парламенту закон про фінансову поліцію, де фактично перебирає на себе повністю повноваження по призначенню керівників фінансової поліції. В Конституції України немає таких повноважень президента, тому ми не будемо підтримувати цей законопроект. Що стосується закону про національну безпеку, це не закон про національну безпеку, це закон про військову безпеку. Адже він регулює діяльність в основному військових і питання оборони. Бо національна безпека – це значно ширше поняття. Це і продовольча безпека, і енергетична, і інформаційна, і екологічна безпека. Тобто національна безпека – це широкий спектр питань. А той закон, який внесений президентом до парламенту, це фактично закон про військову безпеку. Він потрібен. Ми будемо за нього голосувати, але називати його про національну безпеку неправильно. А чому не вірно, щоб запрацювало ДБР? Тому що владі треба контрольовані суди і правоохоронні органи, щоб фальсифікували справи, щоб потім залежні суди розглядали ці справи. Владі не треба незалежна і чесна судова система і правоохоронна система. Їм треба контрольовані прокурори, судді, слідчі і усі інші, хто буде виконувати політичні замовлення. Дональд Трамп звільнив держсекретаря Тілерсона буквально сьогодні, так? І призначив на його посаду колишнього голови ЦРУ. Як вважаєте, чи якось зміниться політика стосовно України і Росії після цього звільнення? По-перше, це право президента Трампа призначати чи звільняти. Я, коли буду президентом України, робитиму так само. По-друге, за моєю інформацією, минулого тижня директор ЦРУ Помпео був з візитом в Україні і мав таємну зустріч з президентом Порошенком. Я сподіваюся, що вони на цій зустрічі обговорювали не лише корупційні схеми нинішньої влади, а й питання національної безпеки і виконання Будапештського меморандуму. Ми вважаємо, що Сполучені Штати, як одна із країн, провідна країна в світі, яка підписала Будапештський меморандум, на підставі якого Україна відмовилась від третього в світі ядерного потенціалу, Сполучені Штати разом із Британією, Китаєм, Францією і Євросоюзом
виконуватимуть зобов'язання за Будапештським меморандумом. До речі, коли нам розказують, і я сподіваюся, що призначення нового держсекретаря Помпео буде сприяти тому, що Сполучені Штати, по-перше, відгукнуться на звернення парламенту, яке ініціювала команда радикальної партії, про укладення прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами, про визнання України основним військовим союзником Сполучених Штатів поза рамками НАТО, оскільки членство в НАТО – це далека перспектива, а підтримка треба сьогодні. І підтримка не просто джевеліни, які нам по 3 роки дають, чи БУ-хамери, а реальна підтримка здатна зупинити військову агресію. І коли ми говоримо про підтримку, це не лише військова підтримка, а економічна підтримка і стратегічна підтримка. Сьогодні Росія в обхід України будує «Північний поток-2». Це в випадку реалізації цього «Північного потоку» Україна щороку втрачатиме 3-4 мільярди доларів. Отже, Сполучені Штати, як гаранти нашої незалежності, у тому числі і за Будапештським меморандумом, мають вжити всі заходи, в тому числі і впливу на наших європейських партнерів, на Єврокомісію, для того, щоб зупинити будівництво «Північного потоку-2», бо це питання економічної безпеки країни. Коли ми щороку втрачаємо мільярди доларів, як, наприклад, на тендерах 4G, як провела зараз влада, чи на будівництві «Північного потоку», який фактично нашу газотранспортну систему перетворить у лахміття, у металолом, який нікому не потрібний, то сильна країна, коли вона сильна економічно. Тому ми хочемо, щоб і Сполучені Штати, і Єврокомісія вимагали від України не сировину і дешеву робочу силу, а відкрили для нас нові ринки, дали нові технології, дали новий план Маршала для економічного розвитку країни, дали можливість українцям працювати і заробляти в рідній країні. От якою має бути політика, спрямована на реальну підтримку України. Щодо справи Рубана, є така думка, що пана Савченко може бути ще й не найголовнішим фігурантом цієї справи, і, власне, її тому викликали на допит. Як вважаєте, чи це так? Я не коментую кримінальні справи, це завдання представників спецслужб і Генеральної прокуратури. Можу сказати тільки одне, ми вітаємо зусилля спецслужб, спрямовані на ліквідацію терористичного російського підпілля в Україні, тому що ціна питання – тисячі і тисячі життів українців. Якби той арсенал, який віз Рубан, з яким його затримали, вибухнув десь чи в центрі Києва, чи в будь-якому місці чи селі України, в людному місці, чи на вокзалі, чи на стадіоні, чи на базарі, і сотні невинних жертв, то хто б за це відповідав? Тому спецслужби молодці, що беруть і викривають тих, хто везе сюди арсенали. І той, хто будує собі кар'єру на житті українців, кончити паразитів треба і пожиттєво в тюрму посадити. Якщо до цього причетна Савченко, і вона хай відповідає, будь-хто, хто причетний до терористичних загроз проти України, будь-хто, хто своїми діями несе загрозу життю і здоров'ю українців, має за це відповідати. Дякую.